Добрий день ще раз. І сьогодні в нас з вами огляд новинок компанії Pelar, це пілінги, формула Glow. В нас вийшли кілька поверхнево-серединних пілінгів, 3 пілінги. І сьогодні ми про ці пілінги з вами і поговоримо, що це таке, як вони працюють і як їх використовувати. Як хочемо. Значить, отакий в нас план вебінару. Ми поговоримо взагалі про важливість, актуальність цих пілінгів, поговоримо про складові інгредієнти, які входять у склад пілінгів, і, звичайно, знання їх дії, складу, вони будуть, звичайно, допомагати робити такі висновки про дію пілінгу, тобто прогнозувати цю дію і розуміти, що відбувається в шкірі і для чого ми це використовуємо. Поговоримо і про склад, і протоколи наших пілінгів. Ну і почнемо з того, що ті пілінги, які ми вам сьогодні представляємо, це пілінги поверхнево-серединної дії. І вони займають таке, прямо таки можна сказати, стратегічно важливе місце в системі професійного догляду, тому що вони працюють на межі комфорту та результату. Вони дають такий дуже виражений, помітний ефект, але без тривалої реабілітації. І якщо коротко, то їх можна характеризувати як місток між базовим косметологічним доглядом і ін'єкційними процедурами. І от властивості цих пілінгів загальні такі, їх можна представити в вигляді такого списку. І запуск керованої біостимуляції означає, що ці пілінги, вони, звичайно, працюють глибше за поверхневі пілінги, але все ще без агресивних ризиків таких. І вони створюють контрольований запальний процес, який сприяє активізації фібробластів у дермі. І вони, в свою чергу, посилюють синтез колагену першого типу, третього типу, еластину, глікозаміногліканів. І в результаті ми отримуємо більш щільну, більш гладку і пружну шкіру. Корекція перших і помірних вікових змін означає те, що ці пілінги показані при тьмяному кольору обличчя, при дрібних зморшках, заломах, при нерівному рельєфі, фотостарінню, постакне, гіперкератозу, тому що ці пілінги, вони дають ефект оновлення, але без зміни рис обличчя і без того ефекту, що щось робили. Підготовка до більш потужних процедур, так, ці пілінги підвищують щільність шкіри її і рівномірність проникнення активних речовин, і підвищує реактивність шкіри. Тому доцільно використовувати їх також перед плазмотерапією, перед лазерним шліфуванням, перед біоревіталізацією або іншими видами мезотерапії. І підготовка шкіри, вона дає таким чином рівномірний розподіл активних речовин, які далі використовуються при подальших більш потужних, можливо, процедурах. Профілактика старіння. Ми сказали, перші вікові зміни, помірні вікові зміни, але якщо навіть клієнтка взагалі-то задоволена своїм зовнішнім виглядом і станом шкіри, то для того, щоб зафіксувати цей ефект і попередити появу перших вікових змін, то можна рекомендувати такі регулярні курси 1-2 рази на рік, і вони будуть для цих клієнтів фундаментом анти-ейдж терапії, анти-ейдж догляду. Вони будуть працювати, вирівнювати з роговим шаром шкіри, будуть оптимізувати клітинний цикл, будуть підтримувати якість дерми, і це особливо важливо після 30-35 років, коли оновлення починає вже природним чином сповільнюватися. І таким чином ці пілінги будуть гарним підспір'ям таким у практиці косметолога. Ну, можна назвати їх також міні-альтернативою ін'єкційним методом.
Тому що коли пацієнт хоче покращення, але боїться уколів або якогось надмірного ефекту, не хоче виглядати неприродньо, то отакий правильно підібраний поверхнево-серединний пілінг, він здатний дати свіжість, шкірі щільність, тонус без ін'єкцій. Оптимізація роботи домашнього догляду також треба пояснювати клієнтам, тому що після проведення таких пілінгів краще працює ретиноїдна терапія, це золотий стандарт анти-ейдж-терапії, підвищується ефективність кислотних тонерів, і активи дають відчутно кращі результати, і шкіра стає, можна сказати, такою сприйнятливішою до всього, що на неї зверху наноситься під час домашнього догляду. Ну і рівномірність і якість текстури шкіри, да, за будь-яких умов, і у більш молодої, і у більш вікової шкіри згладжується рельєф, зменшуються дрібні рубчики, усувається тьмяність, і це саме той ефект, який пацієнт найчастіше формулює, що от, а як можна, щоб шкіра стала просто гарнішою. І у цьому випадку пілінги будуть у нагоді, і їх треба планувати у догляді конкретних клієнтів, пацієнтів. Далі, ми з вами давайте тепер подивимося на складові пілінгів, які обумовлюють ефекти, які ми отримуємо після проведення таких процедур. Перше, що у складі пілінгів знаходиться ретинол. Значить, ми їх називаємо жовтими пілінгами, але в косметології традиційно жовтими пілінгами називають такі пілінги, які мають жовтий кольор, але вони мають відмінність. Ретинолові і ретиноєві пілінги – це різні пілінги. Наші пілінги правильно називати ретиноєвими, тому що ретиноловий пілінг, там, де висока концентрація ретинолової кислоти, це пілінг, який працює, звичайно, механізми, вони також такі ж, як і у ретинола, але в ретиноєвих пілінгах там робота, відлущення, вона йде за рахунок високої концентрації ретиноєвої кислоти. А от ретинол, він діє трошки і по-іншому, тому що, да, звичайно, це речовина, яка працює в глибині шкіри, але ретинол до того, як почати працювати як ретиноєва кислота, він проходить кілька перетворень. От тут в нас є така табличка, зараз я оце, вибачте, я зараз це зверну, отак, щоб її було гарно видно. От ієрархія взагалі ретиноїдів, її можна отаким чином показати, розташувати. Наша кінцева мета – це ретиноєва кислота. Оці форми, які пізніше тут згадані, вони не використовуються в косметології, це вже фармакологічні форми, але от ретиноєва кислота, окрім адапалену, звичайно, його теж ми не використовуємо. Ретиноєва кислота – це якби така кінцева мета, якої ми маємо досягти, використовуючи у своїй практиці ретиноїди. І от ретиноїди, вони починаються ефіри ретинолу, це така найменш потужна форма, це те, що ми, в принципі, маємо на увазі, коли говоримо про вітамін А. Да? Це ефіри ретинолу, які початкова форма, яка запускає отакий цілий ланцюжок перетворень до ретиноєвої кислоти. Далі ми подивимося на цей ланцюжок, але чому так? Ретиноєва кислота взагалі, вона раз у 20 більш потужна, ніж ретинол, взагалі, от вітамін А і ретиноїди, вона, от ці початкові форми, ретиноєва кислота приблизно в 20 разів більш потужна. І ретиноїди, вони перетворюються у шкірі, в організмі в ретиноєву кислоту через процес окислення. Ми не будемо зараз дуже детально розбирати з ферментами, які приймають участь у цьому ланцюжку, у цьому процесі. Ми просто з вами проговоримо про те, що отаке послідовне перетворення
ретиноїдів у ретиноїву кислоту – це те, що відбувається, коли ми використовуємо ретинол. Чому ми їх використовуємо? Тому що ми знаємо, що ретинова кислота дуже активна, але вона має дуже виражений подразнювальний ефект на шкіру. Саме от через цей подразнювальний ефект ретиноєві пілінги, жовті пілінги, вони викликають лущення шкіри, тому що вони руйнують епідермальний бар'єр, тому що вони руйнують зв'язки між клітинами епідермісу і викликають запалення, лущення, власне, те, що ми бачимо після ретиноєвих пілінгів. Але якщо ми будемо використовувати ретиноїди, то таким чином ми зможемо зменшити оце подразнювальну дію на шкіру, і таким чином ми зможемо використовувати більшу кількість вихідних от таких інгредієнтів для того, щоб збільшити кінцевий ефект дії ретиноєвої кислоти. Давайте, щоб було зрозуміліше, ми перейдемо до оцього ланцюжка. От як вже ми сказали, ретинолоацетат, ретинолопальмітат – це вихідні форми вітаміну А, які потім перетворюються на ретиноєву кислоту. Далі наступною формою є ретинол, далі ретиналь-альдегід, тут він позначений як ретиналь, і в кінцевому рахунку утворюється ретиноєва кислота. І от вплив ланцюжок цей перетворення за рахунок окислення, які відбуваються у шкірі, дозволяє використовувати більші концентрації вихідних форм і при цьому не збільшувати подразнювальний ефект ефективної ретиноєвої кислоти на шкіру. Тобто ми шкірі даємо не кінцевий продукт цього ланцюжка, який ефективний, але дуже подразнювальний. Ми даємо йому вихідні форми, які потім у шкірі запускають процес перетворення їх у ретиноєву кислоту, і таким чином ми маємо можливість використовувати більші концентрації ретиноїдів для того, щоб збільшити ефект дії кінцевої ретинової кислоти, але при цьому не утворювати такий руйнуючий, подразнюючий ефект на шкірі. І що, власне, ми хочемо отримати від ретиноїдів, ретинолу, коли ми їх використовуємо у своїх продуктах? В епідермісі кілька є впливів, ми їх трошечки розділимо. Перше ми поговоримо про вплив ретиноїдів на епідерміс та на трансепідермальну втрату вологи. От головний спосіб транспортировки ретиноїдів у шкіру – це такий внутріклітинне проникнення, його можна так назвати. І під час цього проникнення молекули ретиноїдів, вони рухаються через міжклітинну матриксну структуру, і ця структура, ми пам'ятаємо, що вона складається з церамідів, стеаринів, фосфоліпідів і жирних кислот. І оцей міжклітинний матрикс, він має таку пластичну структуру, він має і ліпідний, і гідрофільний шари, і ці шари розташовані почергово таким чином. І ретиноїди, вони підвищують продукцію епідермальних білків, і ці білки прискорюють процес роговіння, і таким чином вони створюють більш розвинутий шар кератину. І це підвищує захисні бар'єрні властивості нашої шкіри. Крім того, ретиноїди проникають в базальний шар епідермісу, а цей шар, на відміну від рогового, ми пам'ятаємо, створюється і складається із живих нуклеїнових так званих клітиночок. І ці клітини, вони продукують нові клітини. І також в деякій мірі можна сказати, що ретинол проходить і в дерму в невеликій кількості,
але навіть проходить і у підшкірно-жирову клітківку. І таким чином ці інгредієнти, ці речовини, ретиноїди, вони мають можливість впливати також і на структури дерми. А головна структура, на яку ми хочемо там повпливати, ми знаємо, що це фібробласти, які, власне, синтезують структурні компоненти дерми. Але говорячи про вплив ретиноїдів на епідерміс, ми говоримо про те, що ретиноїди відповідають, верніше, фактори росту, на які впливає ретиноїди в епідермісі, відповідають за розростання цього живого шару епідермісу і таким чином посилення синтезу, посилення утворення нових молодих і функціонально активних клітин епідермісу і таким чином посилення захисної функції її. Ми знаємо, що гарний такий активний епідермальний захисний бар'єр шкіри – це якраз запорука того, що в нас буде зменшуватися трансепідермальна втрата вологи, і таким чином, якщо це обобщити, то можна сказати, що ретиноїди, впливаючи на епідерміс, посилюють її захисну функцію, посилюють його здорову функціональну активність і збільшують зволоженість епідермісу і зволоженість взагалі шкіри, створюють кращі умови для роботи ферментних систем і факторів росту, які функціонують в епідермісі. Наступна дія, про яку ми не можемо не сказати, це антикомедоногенні властивості ретинолу. Ми знаємо, що ретиноїди зменшують кількість шкірного сала, і вони через такий механізм дії зменшують схильність до утворення вугрів. От чрезмерна така деградація рогового шару і кератоз волосяних фолікулів, вони перш за все пов'язані з дефіцитом вітаміну А. Ми про це знаємо, да? А от завдяки регуляції секреції сальних залоз ретиноїди просто відмінно протидіють утворенню комедонів, і також вони знижують активність ферментів, які беруть участь у ліпогенезі. І більш того, вони блокують кліточний поділ себоцитів і їх диференціацію. Чому це дуже важливо? Ми пам'ятаємо про те, що як працює в нас сальна залоза, вона тут от подивіться, да? В неї є ось клітинки сальної залози, і в цих клітинах синтезується шкірне сало, тобто речовина, яка наприкінці вже стає шкірним салом, і коли вона накопичується всередині себоцитів, потім себоцит розривається, просто механічно розривається, і виходить всередину сальної залози, і таким чином себоцити гинуть, звичайно, під час утворення, під час синтезу шкірного сала. І ми знаємо, що чим більша кількість себоцитів, тим, звичайно, більша кількість шкірного сала, яка здатна синтезуватися і виділятися потім на поверхню шкіри. Таким чином, впливаючи на кількість себоцитів, ми просто таки в основі зменшуємо синтез шкірного сала. І знову ж таки по такому ланцюжку ми пам'ятаємо, що зменшення синтезу шкірного сала це є передумовою до зменшення утворення комедонів і потім як наслідок, можливо, якихось запальних елементів. Тобто, зменшуючи кількість утворення комедонів, ми не тільки покращуємо естетичний вигляд шкіри клієнта, а ще й впливаємо на ті механізми, які потім призводять до запалення і до утворення запальних вугрів, впливають на протікання, на важкість протікання вугрової хвороби. Далі, на що ще впливають активно ретиноїди? Вони забезпечують рівномірний розподіл меланіну в епідермісі.
А рівномірний розподіл – це запорука того, що тон шкіри, колір шкіри буде рівний, красивий, і це буде запобігати утворенню локальних накопичень меланіну, тобто утворенню пігментних плям. І ще один механізм цікавий. Ретинол блокує транспортування меланіну до клітин епідермісу. Тобто багато наших інгредієнтів, які ми використовуємо для лікування, для корекції пігментних плям, вони впливають на процес меланогенезу всередині меланоциту. Тобто вони працюють тут на те, щоб зменшити синтез меланіну. А от ретинол – це додатковий механізм, який дозволяє вже синтезований меланін не пускати, не потрапляти йому до кератиноцитів. І таким чином, звичайно, зменшує вирогідність утворення пігментних плям і вираженість пігментних плям, коли вже вони є в нас. Ну і ще один механізм дії на меланоцит – ретинол зменшує активність стимульованих меланоцитів. Меланоцити в нас стимулюються різними способами. Перший спосіб, да, ми знаємо, це дія сонячних ультрафіолетових променів на шкіру, вони запускають активізацію меланоцитів. По-друге, вони можуть в нас активізуватися під впливом якихось подразнювальних факторів, травми шкіри, подразнення шкіри і травматизація якимись там полютантами, алергенами. Все це викликає запальні процеси в шкірі, і якщо навіть це запалення, воно неявне і не виражене клінічно в достатній ступені, щоб клієнт його помітив, все одно такі впливи вони можуть призводити до того, що отакі локальні подразнення шкіри і локальна активізація меланоцитів, вони призводять до того, що вони починають захищатися таким чином. Меланоцит може захищатися тільки одним чином, посилюючи синтез меланіну. А от використання ретинолу, воно якраз зменшує активність оцих стимульованих меланоцитів, і таким чином вони заспокоюються і в меншому ступені виконують свою захисну функцію, тобто синтез меланіну. Дія ретинолу додатково, якщо це все поєднати, да, і додатково з чим, що вони сказали, то дія ретинолу, в першу чергу, да, антиоксидантна, тому що ретинол входить п'ятірку, топ-п'ятірку антиоксидантів, які працюють в нас зі шкірою. І антиоксиданти – це речовини, які нейтралізують вільні радикали і зменшують оці процеси старіння шкіри, які, власне, за такою провідною теорією старіння шкіри є причиною вікових змін. Тобто антиоксиданти – це гальмування, нейтралізація появи вільних радикалів, тобто анти-ейдж дія на шкіру. Усі антиоксиданти мають протизапальну дію, тому для ретинолу також характерна антизапальна дія і послаблення еретеми на шкірі. Крім того, ми сказали, що ретинол навіть в невеликій кількості, але він проникає всередину шкіри, стимулює роботу фібробластів і таким чином вироблення колагену, еластину, тобто він сприяє посиленню пружності шкіри, еластичності шкіри і таким чином проявляє свою анти-ейдж дію. Освітлення шкіри, рівномірний розподіл меланіну, ми вже сказали з вами про це, зменшення виробництва шкірного сала і таким чином гальмування процесів, які призводять до утворення жирності шкіри, комедонів, запальних елементів шкіри, робить ретинол дуже таким важливим інгредієнтом для корекції, для лікування вугрової хвороби. Ну і крім того, ми вже сказали, що через вплив на клітини базального шару
прискорює процес створення нових клітин, підвищує ферментативну активність, нормалізує процеси кератинізації. Тобто це оці властивості ретинолу, які ми якраз і які дозволяють нам його характеризувати як такий провідний і золотий стандарт анти-ейдж-терапії. Далі, у складі наших нових пілінгів також є АХ-кислоти та саліцилова кислота. Тобто, я ще раз підкреслюю, це не такі не класичні ретинолові жовті пілінги, які основані тільки на дії ретинолу. У складі наших пілінгів, окрім ретиноїдів, також знаходяться і альфа-гідроксикислоти, і саліцилова кислота. І клінічні ефекти альфа-гідроксикислот, їх можна розділити на неспецифічні, які характерні для всіх альфа-гідроксикислот, і ці неспецифічні ефекти, вони будуть визначатися рівнем pH у пілінгу. І ці неспецифічні ефекти, вони заключаються в прискоренні ексфоліації, відлущення шкіри та оновлення клітинного складу епідермісу. Тобто усі альфа-гідроксикислоти при певному pH викликають ексфоліацію, викликають відлущення декількох шарів дерми, і ще раз підкреслюю, незалежно від того, яка це альфа-гідроксикислота, якщо вона при достатньо низькому pH знаходиться, то вона буде викликати оцей відлущувальний ефект. Відлущувальна дія, вона відбувається через зниження pH в роговому шарі, далі там включаються механізми зв'язування іонів кальцію, і таким чином зв'язки між клітинами епідерміса послаблюються, і ці клітини, вони починають відлущуватися, вони починають відділятися з поверхні шкіри. І оцей відлущувальний ефект, він призводить до того, що в нас зменшується кількість клітин рогового шару, або навіть не тільки рогового шару, декількох шарів епідермісу. Інколи ми доходимо навіть до базальної мембрани, і оця дія, вона призводить до омолодження епідермісу, тому що епідерміс взагалі, да, ці клітини, вони також утворюються на базальній мембрані, піднімаються наверх до рогового шару, і, власне, функція епідермісу, як зараз вважається, це постачання активних, гарних, таких функціонально активних клітин рогового шару. В цьому заключається взагалі значення епідермісу у формуванні рогового шару. І таким чином, коли ми прибираємо кілька шарів епідермісу, таким чином ми сильно стимулюємо утворення нових молодих клітиночок і стимулюємо утворення нового молодого рогового шару таким чином і покращення функції епідермісу. Зволожуюча дія, вона якраз витікає через те, що от ми казали у попередньому пункті, омолодження взагалі епідермісу, оновлення рогового шару, утворення гарного, потужного епідермального бар'єру, і через утворення цього епідермального бар'єру, зменшення трансепідермальної втрати вологи, і після відновлення, звичайно, що тільки після відновлення епідермісу, після закінчення реабілітаційного періоду, епідерміс, шкіра, вони стають більш зволоженими якраз за рахунок гарної роботи оцих бар'єрних структур епідермісу. Протизапальна дія, вона пов'язана також з тим, що альфа-гідроксикислоти також мають таку властивість антиоксидантну, і через це от вона у нас трошечки рознесена, протизапальна і антиоксидантна дія. Ці дві дії, вони пов'язані. Да, альфа-кислоти, вони також мають і антиоксидантну дію. Ремоделювання шкіри, воно пов'язано з тим, що в принципі, альфа-гідроксикислоти, вони також проходять всередину в дерму, і вони також мають можливість впливати, стимулювати
фібробласти, і таким чином вони сприяють утворенню молодих структур дерми, таких як колаген, еластин, власні глікозаміноглікани, гіалуронова кислота. Відбувається таке ремоделювання, упорядочення, да, структур дерми. Освітлювальна дія – це дія, яку ми широко використовуємо, дозволяє широко використовувати пілінги для корекції пігментних плям, тому що якщо ми відлущуємо кератиноцити, які накопичили меланін, а ми знаємо, що накопичений меланін зберігається до самої смерті кератиноцитів, коли ми прискорюємо відлущення кератиноцитів, які накопичили меланін, то ми, звичайно, зменшуємо кількість меланіну в епідермісі, в роговому шарі, і таким чином це призводить до зменшення вираженості пігментних плям. І ще одна дуже важлива функція – це збільшення проникності шкіри. Ми знаємо, що це проблема, з якою працюють косметологи, і сироватки, маски, які в процесі роботи в косметологічному кабінеті ми наносимо на шкіру нашого клієнта, вони мають не дуже багато можливостей проникнути в великій кількості і дуже глибоко в шкіру. А от проведення пілінгу перед нанесенням масок, пілінгів, вибачте, масок, сироваток або кремів навіть на поверхню шкіри, збільшують проникність шкіри і таким чином збільшують ефективність дії тих інгредієнтів, які ми наносимо після проведення пілінгів. І в нас є ще специфічні ефекти, неспецифічні, вони характерні, повторюю, для усіх альфа-гідроксикислот, але ще є і специфічні ефекти, які пов'язані з хімічними особливостями та концентрацією конкретної альфа-гідроксикислоти. І саме від концентрації і наявності тієї чи іншої альфа-гідроксикислоти проявляються оці специфічні дії, які, наприклад, альфа-гідроксикислоти, вони працюють на поверхні шкіри. Якщо ми говоримо, гліколєва кислота, вона стимулює оновлення клітин, омолоджує, і, до речі, і специфічні, неспецифічні властивості альфа-гідроксикислот, вони у найбільшому ступені притаманні гліколєвої кислоти саме через те, що вона має найменшу молекулку. Тобто вона при достатньо низькому pH, при одному і тому ж має більше можливостей глибше проникнути у шкіру в більшій кількості саме через свої дуже невеликі розміри. І гліколєва кислота, а за нею іде молочна за величиною молекули, вони працюють більш потужно у порівнянні з іншими альфа-гідроксикислотами через свою величину молекули. Але це те, що стосується неспецифічних ефектів. А якщо говорити про специфічні ефекти, то гліколєва кислота, так, вона стимулює оновлення і омолодження клітин, а от молочна кислота, вона в більшому ступені, ніж інші альфа-гідроксикислоти, має можливість зволожувати шкіру. Так, вона м'яко відлущує, освітлює шкіру, це притаманне усім гідроксикислотам. Але чому ми говоримо про зволожувальні властивості молочної кислоти? Тому що вона при достатньо високому pH це молекула, яка входить в склад натурального зволожувального фактору. І коли ми працюємо молочною кислотою, то таким чином ми даємо шкірі сировину, так можна сказати, молекули, які вона використовує у складі натурального зволожувального фактора. Мигдальна кислота, вона у порівнянні з іншими кислотами більш ніжна, більш делікатна, вона має дуже велику молекулу у порівнянні з гліколєвою молочною, тому вона працює більш делікатно і вона підходить для чутливої і куперозної шкіри. Крім альфа-гідроксикислот, у складі наших пілінгів є ще бета-гідроксикислоти. Чому бета-гідроксикислоти, вони вважаються ліпофільними? Тому вони легше проходять через епідермальний бар'єр, вони працюють глибше,
вони не ті, що розчиняють шкірне сало, вони розчиняються в шкірному салі, і воно не перешкоджає їх проходженню в більш глибокі шари шкіри. І саліцилова кислота, яку ми досить умовно відносимо до бета-гідроксикислот, вона це класична кислота, яку ми використовуємо при акне, при сиборії, при жирній шкірі. Ми трошки поговоримо більш детально про саліцилову кислоту ще. От вона також є у складі наших пілінгів. І інші кислоти, які застосовують у професійній косметології і також входять у склад наших пілінгів, це азелаїнова кислота і фітинова кислота. Азелаїнова кислота, вона має протизапальну дію, вона використовується при акне і розація. Крім протизапальної дії, азелаїнова кислота має ще і антибактеріальні властивості, які дуже доречні при використанні при акне. І крім того, тут ще не указано, азелаїнова кислота також має відбілювальні властивості, тому що вона блокує синтез меланіну, і за потужністю своєї дії вона навіть сперечається з арбутином. Це от дві такі, арбутин і азелаїнова кислота, вони йдуть за ступенем, скажімо, ефективності після гідрохінону. Тому не забуваємо також про її освітлювальні властивості. А фітинова кислота, вона має дуже потужну антиоксидантну дію, освітлюючу дію має, але вона зараз також входить у топ антиоксидантів, які використовуються в косметології, тобто вона має таку омолоджувальну анти-ейдж дію. Так, і давайте трошки більше про саліцилову кислоту. Ми з вами сказали, що це умовно бета-гідроксикислота, але її будова, вона характеризується тим, що там є карбоксильна і гідроксильна група, і вони приєднані просто напряму до фенольного кільця. Не до вуглеводного ланцюга, як це у альфа-гідроксикислот, а прямо напряму до фенольного кільця. І от така її будова, вона призводить до того, що ця кислота не розчиняється у воді, і дія її пов'язана з денатурацією білків. Не залежить від pH. От саме ця властивість, вона поєднує її з кератолітичними препаратами, з кератолітичними інгредієнтами, таким як фенол, наприклад. Да? Ми знаємо, що фенол та, власне, і трихлороцтова кислота – це кератолітики, які викликають денатурацію білків. І саліцилова кислота дуже близька за своєю дією до якраз оцих кератолітичних інгредієнтів. Але так от якось повелося, що ми відносимо її більше до бета-гідроксикислот, і тому ми так її і називаємо бета-кислотою. Основні дії саліцилової кислоти – це, по-перше, відлущення, це ексфоліація, це зменшення зв'язків між клітинами, це відлущення цих клітин. От перша дія, яка притаманна саліциловій кислоті, це відлущення. Крім того, вона гарно очищує пори, тому що оця кератолітична дія, ми знаємо, що порами ми називаємо гирла волосяних фолікулів. Фактично анатомічне утворення, яке ми називаємо порами, це гирло волосяного фолікулу. І ми знаємо, що волосяний фолікул всередині висланий тканиною, яка дуже подібна до епідермісу. І коли ми кажемо про кератолітичну дію, про відлущувальну таку дію, то, звичайно, дія на оцю тканину, яка знаходиться всередині волосяного фолікула, вона призводить до того, що ці клітиночки відлущуються, виводяться, і таким чином дуже ефективно очищуються оці гирла волосяних фолікулів, вивідні протоки сальних залоз, і таким чином це призводить до зменшення утворення комедонів, зменшення утворення оцих
пробочок, які накопичуються у грилі волосяного фолікулу. Крім того, саліцилова кислота має протизапальну дію, вона також за своєю класифікацією її можна відносити до нестероїдних протизапальних препаратів, які ми знаємо використовуються в медицині саме з протизапальною дією. Саліцилова кислота, вона також має виражену протизапальну дію, антибактеріальні властивості. Вона вирівнює тон, звичайно, що оце відлущення і зменшення кількості кератиноцитів, які мають накопичення меланіну, звичайно, призводить до того, що тон шкіри стає більш гладким, більш рівним і більш естетичним. Зменшення пор. Ну, очищення пор, зменшення пор, звичайно, ці дві дії пов'язані, тому що якщо ми зменшуємо кількість вмісту у гирлах волосяних фолікулів, то, звичайно, то цим стінкам волосяних фолікулів їм не потрібно напружуватися, щоб втримати оцей вміст цієї пробочки, яка там накопичується. Ну і, звичайно, якщо вона порожня, то стінки вони більш такі розслаблені, вони спадаються, і таким чином прояви оцих таких, те, що ми називаємо розширеними порами, вони, звичайно, зменшуються. Ну і регуляція себуму. Це такі головні властивості саліцилової кислоти. І ще один інгредієнт у складі пілінгів, який ми вам сьогодні презентуємо, це трихлородстова кислота. Це кератолітик, ми вже сказали, ця кислота, вона викликає денатурацію білків, вона працює, механізм її не такий, як у кислот і у альфа-гідроксикислот, то на рівні епідермісу через оцю кератолітичну дію трихлородстова кислота розпушує роговий шар, робить його більш щільним. Вона сприяє відділенню і відмерлих, і пошкоджених клітин епідермісу. Вона зменшує патогенну мікрофлору, саловиділення і має здатність коагулювати білки в епідермісі. І ще одне, вона стимулює поділ базальних клітин. А поділ базальних клітин, ми знаємо з вами, це оновлення епідермісу і утворення більш молодого, більш функціонально активного першого шару шкіри, скажімо так. Але цієї кислота, вона здатна проникати і в шкіру, у дерму, і в дермі вона розширює капіляри і прискорює клітинний метаболізм, тобто розширення капілярів призводить до збільшення мікроциркуляції, до збільшення доставки живильних речовин, кисню у дерму, і таким чином покращується робота. Впливає на фібробласти. На фібробласти вона їх стимулює, посилює синтез еластину, колагену, і от саме кінцевий ліфтинг-ефект, який ми бачимо після відновлення шкіри, це якраз за рахунок більшої кількості і більш молодих волокон еластину і колагену. Також має антиоксидантні властивості, вона зв'язує важкі метали, блокує вільні радикали, тобто вона запобігає старінню тканини, старінню шкіри ще на такому початковому етапі. І за рахунок того, що оновлюються структурні компоненти і дерми, і епідермісу, то, звичайно, підвищуються захисні властивості шкіри. І ще про один важливий інгредієнт, який я хочу сказати, який знаходиться у складі наших пілінгів, це спеціальна система доставки GVC Glycolic Vector System. Що це за система така? Це така інноваційна система доставки активних речовин, в якій гліколєва у складі є гліколєва кислота, і ця гліколєва кислота, вона використовується не лише як пілінг-агент, ми говорили, що вона там і відлущувальні властивості, омолоджувальні, тобто вона працює як пілінг-агент, але вона ще працює як такий вектор, як провідник для перенесення інших молекул активних в глибокі шари шкіри. Тобто суть цієї дії гліколєвої кислоти, вона заключається в тому, що, як ми вже сказали, вона має найменшу молекулярну масу серед альфа-гідроксикислот.
76 дальтон. Ми знаємо, що шкіра пропускає всередину молекули не більше 500 дальтон. От гліколєва кислота має маленьку дуже молекулку 76 дальтон, тому вона дуже легко проходить через шкіру, через епідерміс, через захисні бар'єри шкіри. І вона ще й додатково послаблює міжклітинні зв'язки корнеоцитів, тому що ми сказали, вона має відлучувальну дію. І вона в цій системі, вона поєднується, комплексується, або ми кажемо векторизується з іншими активами, зокрема з ретинолом. І от такий комплекс, він створює таку молекулярну пару ретинол і гліколєва кислота, і в цій парі гліколєва кислота, вона діє як провідник, а актив ретинол, зокрема, він працює як пасажир. Тобто гліколєва кислота поєднується з ретинолом, і таким чином вона його протискує, проводить, проносить на собі в більш глибокі шари шкіри. Тобто ретинол доставляється глибше, і там він, оскільки він пов'язаний з гліколєвою кислотою, то треба час для того, щоб він вивільнився, щоб він звільнився від неї. І такий механізм дії проходження ретинолу і гліколєвої кислоти через шкіру зменшує подразнення шкіри і підвищує ефективність. Тобто і ретинол, і гліколєва кислота, вони скоріше, швидше проходять всередину шкіри, і таким чином подразнювальна дія ретинолу на шкіру, вона зменшується. А ефективність дії, оскільки ми прямо доставляємо її, ретинол маю на увазі, всередину шкіри, ефективність дії ретинолу таким чином, вона навпаки збільшується. Ну, це слайд, який, власне, повторює попередній, якби його обобщає так, да? От гліколєва кислота, вона створює таке вікно проникності в епідермісі, і за рахунок цього ретиноїд глибше проникає в дерму, і оця стабілізуюча матриця, яка є в цьому GVC-системі цій, вона у складі там гель, ліпосоми, мікросфери, вона контролює потім швидкість вивільнення ретиноїдів і зменшує ризик подразнення. Я хочу сказати, до речі, що оця система GVC, вона входить не тільки до складу наших нових пілінгів, які я сьогодні вам презентую, вона включена у склад усіх інших пілінгів компанії LARP. Дуже корисна, дуже цікава система. Ну, суть її ще раз: контрольована доставка активних речовин, менше подразнення, більш глибока дія, без збільшення концентрації активних інгредієнтів і такий синергічний ефект. Тобто гліколєва кислота, вона готує шкіру і покращує дію інших активів. І тепер давайте ми з вами вже перейдемо безпосередньо до наших нових пілінгів, які я вам сьогодні представляю. Перший пілінг – це Yellow Retinol Peel, жовтий пілінг з ретинолом Regular. Перед вами склад, і у складі ми бачимо, що в нас 10% молочної кислоти, 2% саліцилової, 2% мигдальної, 2% азелаїнової, і також у складі фітінова, гліколєва кислота і ретинол. Інтенсивна біоревіталізація пілінгів. Якщо трошечки може наперед, а може і вчасно, я вам представлю, в нас є жовтий пілінг Regular, і в нас є більш інтенсивний пілінг. Цей більш легкий. От цей пілінг, він більш легкий, і тому його доцільно використовувати для, скажімо, або більш молодих клієнтів, або в якості підготовки до глибших пілінгів. Показання для його проведення, ну, не будемо з вами дуже сильно зупинятися на цих показаннях. Ми вже проговорили, виходячи з складу, з інгредієнтів, які входять у склад цього пілінгу, да, це і біоревіталізація, і гіперпігментація, еластоз шкіри, це прояви фотостаріння шкіри, еластоз, тобто і при фотостарінні можна використовувати, і при порушеннях бар'єру шкіри, якщо шкіра чутлива, суха, атопічна,
яка потребує відновлення, то, звичайно, краще віддати перевагу саме пілінгу регуляр. Він більш такий легкий. Ну і підготовка для більш глибоких пілінгів. Значить, глибке або помірне печіння може визивати цей пілінг. Час відновлення 1-6 днів. Я наголошую про ті пілінги, які я вам сьогодні розповідаю, обов'язкова передпілінгова підготовка. Я хочу трошечки зупинитися на передпілінговій підготовці. Мій досвід показує, що переважна більшість косметологів, вони нехтують передпілінговою підготовкою, вони не надають їй того значення, яке вона має. І тут ви маєте пояснити це косметологам, просто тут пряма така залежність. Чим краще підготовлений пацієнт, тим більш ефективним, тим більш безпечним і більш комфортним буде пілінг у клієнта на вашій кушетці. Обов'язково передпілінгова підготовка. І чим довша ця підготовка, тим краще буде результат, тим комфортніше буде пілінг і тим безпечніше він і більш контрольованим він буде. В нас є такий універсальний тонер-активатор ВТ, активуючий тонік з серії Деліз Бланк. Він підходить для будь-якого типу шкіри. Якщо не цей тонер, то для жирної шкіри ми можемо використовувати і зволожувальний тонік, і активний тонік з кислотами, це у разі жирної шкіри, і у, можливо, більш вікових клієнтів, або якщо вони користуються цією серією, підходить також сироватка для обличчя ProBio Intense. Мінімальний строк, мінімальний термін підготовчого періоду – це 2 тижні. 2 тижні – це саме мінімум. Якщо чутлива шкіра, то мінімальний термін складає 3 тижні. Але ми намагалися, ми старалися акцентувати увагу наших клієнтів, косметологів на тому, що починається вересень, починається сезон кислот. І це будете ви робити пілінги своїм клієнтам, не будете. Я вважаю, що обов'язково потрібно запланувати клієнтам використання кислот в період, коли немає активного сонця. І якщо починати прямо з вересня в домашньому догляді використання оцих препаратів, які ми рекомендуємо для передпілінгової підготовки, вони самі по собі дають м'яку таку дію, яку ми з вами проговорювали, яку дають альфа-гідроксикислоти. Вона, звичайно, не така виражена буде, як після проведення пілінгів, але вона поступово дає такий накопичувальний ефект навіть без використання пілінгів. Тобто, якщо ви не даєте своїм клієнтам в домашній догляд ретиноїди під час сезону неактивного сонця, кислоти потрібно включити обов'язково. Ну і плюс, звичайно, тривале використання цих кислот в домашньому догляді гарно готують шкіру в тому випадку, якщо ваш клієнт або ви дозрієте до проведення пілінгів, в тому числі і поверхнево-серединних. Дуже важливий етап підготовка передпілінгова. Протокол проведення пілінгу, ну, ми пробіжимося швиденько, він взагалі вкладається в нашу загально прийнятну схему, тобто ми проводимо перше очищення та демакіяж, ми проводимо після цього знежирення шкіри за допомогою використання дегрізера нашого, ми змочуємо ватний диск, протираємо шкіру, протираємо з притисканням ретельно шкіру, і таким чином ми прибираємо залишки гідроліпідної мантії, таким чином ми навіть трошечки вирівнюємо її і прибираємо відмерлі клітиночки з поверхні шкіри. Це більш таки ретельна підготовка, ретельне очищення. І головне, якщо ми пам'ятаєте, говорили, що альфа-гідроксикислоти, вони ліпофобні, тобто вони водорозчинні. І чим краще ми знежиримо шкіру, тим більш рівно і більш рівномірно буде лягати пілінг і буде рівномірно діяти. Тому обов'язково використовуємо дегрізер. Після цього ми проводимо більш глибоку ексфоліацію. Ми наносимо на шкіру один з поверхневих пілінгів компанії Pelart.
і емульгуємо його протягом 3 хвилин, тобто ми працюємо пензликом, можемо працювати руками у рукавичках, тобто ми весь час обережно масуємо шкіру м'яко дуже і таким чином рівномірно розподіляємо поверхневий пілінг на поверхні шкіри. Не просто нанесли, а весь час поновлюємо цей рівномірний розподіл на шкірі. І потім ми його змиваємо прохолодною водою, гарненько, дуже гарненько просушуємо шкіру, і далі наступний етап вже нанесення пілінгу. В нашому випадку це жовтий ретиноловий пілінг регуляр, наносимо його рівномірним шаром і даємо експозицію 8 хвилин. Далі, що ми можемо робити? Ми можемо, але не перший раз, не при першій процедурі. Спочатку ми через 8 хвилин змиваємо водою його і наносимо маску реаніматор. Але якщо ми проводимо другий, третій пілінг, і косметолог вже знає, як реагує шкіра його конкретного клієнта, наскільки вона підготовлена, наскільки вона товста, наскільки вона жирна, наскільки вона суха, ця шкіра, то для посилення дії цього пілінгу ми можемо після експозиції 8 хвилин, ми впевнилися, що все нормально в нашого клієнта, суб'єктивні відчуття цілком прийнятні, ми можемо залишати цей пілінг на шкірі до 4-6 годин. Тобто не наносити наступний шар шкіри, і в цьому перевага його, да? Ми використовуємо меншу кількість пілінгуючого складу, ми можемо його не змивати і залишати на шкірі до 4-6 годин. Але підкреслюю, це не першу процедуру, однозначно. Для того, щоб підстрахувати якби свого клієнта, якщо після того, як він піде додому, ви йому дасте у пробничок маски реаніматор, і якщо він побачить, що або в нього суб'єктивні відчуття, йому пече дуже сильно, да, припустимо, він не може терпіти, або він бачить, що таке або виражене почервоніння, або якісь ще небажані якісь ефекти, то ви даєте йому з собою маску реаніматор, він розподіляє її по обличчя і залишає мінімум на 20 хвилин. А якщо це вдома, то він може залишити її, не змивати до ранку. Але, в принципі, через 20 хвилин нанесення маски реаніматор його можна змити. І завершення процедури, якщо ми змили пілінг, якщо ми змили його, ми наносимо відновлювальну сироватку, і потім на неї ми закриваємо нашим універсальним постпроцедурним кремом з SPF 25, Derma Umbrella SPF 25. Обов'язково пояснюємо про постпілінговий домашній догляд. Ми з вами проговорили, що неспецифічна дія альфа-гідроксикислот – це ексфоліація, це викликається запалення, а потім і лущення шкіри. Тому до того моменту, коли шкіра відновиться, це наш реабілітаційний період. І в цей реабілітаційний період догляд за шкірою має враховувати пошкодження шкіри і має створювати комфортні, сприятливі умови для її відновлення, для її реабілітації. І це може забезпечити нанесення на шкіру 2-4 рази на добу після очищення, звичайно, рекавер серум, відновлювальну сироватку, даємо 1-2 хвилинки підсохнути їй і зверху закриваємо кремом епітелізантом. Це обов'язкова така зв'язка, сироватка обов'язково закрити кремом, тому що ми знаємо, що сироватки обов'язково закриваються кремом, а тим більше, якщо ми працюємо з пошкодженою шкірою, яка знаходиться у відновлювальному періоді. Якщо потрібно виходити на вулицю, обов'язково використання постпроцедурного крему з SPF 25. Зокрема, зараз, у грудні, цього SPF цілком достатньо, щоб захистити шкіру від того рівня сонячного випромінювання, яке є в нас зараз на вулиці. Ну і можна використовувати інший сонцезахисний крем
з рівнем 30 SPF або більше. Ну, коли це ми робимо, коли в нас шкіра схильна до утворення пігментних плям, ми знаємо, що є така схильність, то навіть у цей темний період року все одно краще використовувати креми з більш високим SPF. Так, далі наступний пілінг. Так. Це більш потужний пілінг, це жовтий пілінг з ретинолом Форте, регуляр і Форте в нас є. Просто дія його, характеристика дії, вона подібна до регуляр, але цей пілінг, він більш потужний. Він більш потужний за рахунок того, що у нього в складі є трифлуорацетова кислота. І тому це прояви, більш виражені прояви фотостаріння, більш виражені прояви пігментації. Його можна використовувати при проблемній шкірі, якщо є поєднання і вікових змін, і висипань на шкірі. Його можна використовувати при нерівному мікрорельєфі, грубій текстурі шкіри. Що це означає? Це означає наявність постакне або наявність зморшок на шкірі, тобто рельєф шкіри нерівномірний. Цей пілінг, він більш потужний, більш дієвий, але він потребує і більш тривалої реабілітації. Час відновлення, бачите, тут до 2 тижнів. І суб'єктивно він може викликати помірне або навіть сильне підчинення під час його проведення. До цього і косметологу, і клієнту потрібно бути готовим. Склад, бачите, перед вами. Менша тут концентрація альфа-кислот, тут 1% гліколівої, 1% молочної кислоти, ретинолу 0,2, азелаїнова кислота у складі саліцилова, і тут є ще TCA. Також підкреслюю необхідність достатньої і такої гарної предпілінгової підготовки, достатньо тривалої. І протокол проведення, він також, в принципі, такий же, як і при пілінгу регуляр, очищення, знежирення, ексфоліація, потім нанесення пілінгу, також експозиція 8 хвилин, і також при проведенні курсу пілінгів з другої, там, третьої процедури можна прогнозувати вже, як він буде працювати у конкретного клієнта, і можна залишати його на шкірі до 4-6 годин. І також відновлювальний період, препарати і послідовність нанесення, вони такі самі, але тривалість цього постпілінгового періоду, воно буде довше, відновлення шкіри, воно буде більш тривалим. І ще один пілінг, третій, це карнопіл. Тут в цьому пілінгу, бачите, саліцилова гліколєва молочна кислота, і виходячи з складу цього пілінгу, головним показником для його використання це регуляція себуму, це наявність запальних процесів на шкірі, тобто таким чином ми працюємо з жирною, проблемною шкірою, з акне, при формуванні постакне, при поверхневій гіперпігментації і таке більш м'яке оновлення шкіри, якщо вона має грубий мікрорельєф, жорстку текстуру, тьмяність, то в цьому випадку ми працюємо з карнопілом. Час відновлення пілінгу 5-10 днів. Під час нанесення відчувається помірне або сильне навіть печіння. Передпілінгова підготовка обов'язкова. І протокол роботи, він, в принципі, також передбачає очищення демакіяж, знежирення, ексфоліацію і потім нанесення карнопілу. Його можна не змивати. Потім через
певну кількість ми наносимо маску реаніматор, вибачте, не змивати, подивіться, отут в першому шагу написано не змивати. Тобто, якщо ми казали, що пілінг регуляр ми змиваємо, а потім наносимо маску реаніматор, то тут можна не змивати його, і потім ми в залежності від стану шкіри, можливо 2, можливо 5 хвилин, ми наносимо маску реаніматор. Тобто експозиція цього пілінга, вона менше, ніж регуляр і форте, 2-5 хвилин, і потім наносимо маску реаніматор. Ну, а далі все по плану. Потім ми через 15-20 хвилин змиваємо, наносимо універсальний постпроцедурний крем, або наносимо відновлювальну сироватку, а потім універсальний постпроцедурний крем. І у випадку, якщо ви вже точно провели кілька разів оцю процедуру, ви можете при наступних процедурах не змивати її. Витримуєте 3-7 хвилин, наносите крем Dermabrella або якийсь інший фотозахисний, якщо ви випускаєте клієнта у світлий час доби, або ви можете просто відпустити клієнта додому і не змивати кілька годин до ранку, наприклад, навіть, для того, щоб посилити глибину проникнення і ефективність його дії. Але я підкреслюю, в цьому випадку ви можете не наносити постпроцедурний крем, не закривати кремом, тому що у випадку, коли ви нанесли його, ви маєте клієнту сказати, що він його має змити, коли він повернеться додому. Якщо не наносите фотозахисний крем, то можна залишити його на більш тривалий термін. Відновлення також стандартне таке використання Recover і крему епітелізанту, і крема з SPF, коли виходить на вулицю в світлий час доби людина. От. І ще хочу сказати вам про один протокол використання цього пілінгу. Дуже мені сподобався цей протокол. Це поєднання карнопіла з ферментотерапією. Дуже гарна може бути процедура в косметологічному кабінеті. Ця процедура, знову ж таки, якщо ви знаєте вже клієнта, ви можете її використовувати навіть для такого потужної такої стимуляції, як процедура на вихід. Чому так? Коли ви використовуєте, ми пам'ятаємо, наша ферментотерапія – це крок 1, крок 2, ці 2 порошка в окремих баночках, і в нас є універсальний активатор з дуже гарним, потужним, широким складом. Сам по собі він є чудовим тонером для шкіри. І ми використовуємо для розведення його або першого, або другого кроку. От таким чином, згадали, да? Таким чином ми спочатку беремо 5 мг кроку номер 1, додаємо туди 5 мл нашого активатора, розмішуємо це все, утворюється щільна гарна піна, пензликом наносимо на шкіру, емульгуємо це, розподіляємо, поки піна не спаде, і потім змиваємо, ретельно змиваємо водою це все. Потім ми просушуємо гарненько шкіру і після першого кроку наносимо карнопіл рівномірним шаром на шкіру і залишаємо на 8 хвилин його. Не 2-5 хвилин, не 3-7, а от прямо на 8 хвилин. Включаємо вентилятор або працюємо віялом для того, щоб клієнту було більш комфортно. Буде відчуватися, як ми вже сказали, помірне або навіть сильне печіння. І після того, як ми витримали цей термін, цю експозицію, ми змиваємо його водою і наносимо другий крок ферментотерапії. Тобто ми беремо 5 мг порошку другого кроку, додаємо 3 вже мілілітри активатора, розмішуємо рівномірно, наносимо на шкіру і залишаємо на 40-45 хвилин. Після того, як ми змиваємо другий крок ферментотерапії, ми закриваємо клієнта кремом на вихід, який вважаєте за потрібним, який показаний вашому клієнту. Я хочу сказати, що оте
виражене почервоніння шкіри, неприємні відчуття, які виникають на етапі проведення нанесення карнопіло, вони після дії другого кроку ферментотерапії повністю проходять. І при такому протоколі, при поєднанні ферментотерапії і карнопіла, у клієнт він іде від вас з заспокоєною шкірою, з дуже наповненою шкірою. Пам'ятаєте, ми казали, що неспецифічна дія альфа-кислот і складових пілінга, вона заключається в тому, що дуже збільшується проникність шкіри. І такий достатньо ефективний поверхнево-серединний пілінг після себе залишає просто відкриті ворота для інгредієнтів, які містяться у другому кроці ферментотерапії, тому посилюється ефективність дії і другого кроку ферментотерапії, і в свою чергу заспокоюються оці запальні такі явища, які виникають на шкірі після нанесення карнопілу, і в результаті ми отримуємо дуже виражений, гарний такий ліфтинг шкіри, дуже гарну наповненість, і вона розправляється, дуже гарний, красивий тон шкіри, тобто і після проведення пілінгу не виражене лущення, тобто ви можете обов'язково спробувати її для такої дуже ефективної, дуже гарної процедури для ваших клієнтів на вихід. Або у вигляді курсу процедур для того, щоб клієнт і почувався гарно, і ефект мав гарний. От, гарна процедура, ми її проводили, демонстрували коли проводили презентацію цих пілінгів, ми її просто показували під час презентації тим косметологам, які були присутні, їм дуже сподобалося і дуже сподобався результат. Тому запам'ятайте цей протокол також. Це результати проведення пілінгів. От перед вами дві процедури карнопіла з інтервалом 14 днів. Бачите, як вирівнявся, наскільки вирівнявся рельєф шкіри, наскільки зменшилась і ці зморшечки, наскільки зменшилася розширеність пор, бачите, вони такі більш гладкі, і колір шкіри гарний. Це всього дві процедури карнопіла. А це форте, одна процедура, бачите, навіть одна процедура, вона також дає гарний такий виражений ефект. Це форте, одна процедура також одна процедура, бачите, тут шкіра з такими вираженими, дуже вираженими віковими змінами. Тут, звичайно, в нас жіночка вже посміхається трошки, тому в нас трохи риси змістилися обличчя, але от саме стан шкіри, вираженість мілких та великих зморшечок, вони навіть після однієї процедури дуже гарний ефект мають. Так, а це регуляр пілінг, це більш менш потужний пілінг, чим форте, але тут в нас і клієнтка більш молода, бачите, це з інтервалом 10 днів, одненька процедура. Бачите, якщо ми придивимося, в нас вираженість наших зморшечок отут і вираженість наших пор, вона також зменшилася. Так, в мене інформація, яку я вам хотіла надати, вся. Якщо у вас є запитання, я буду рада відповісти. В чаті. Немає запитань, я просто думаю, або багато інформації, або запитання вони можуть виникнути після вже. Ага. Так, Лариса Николаевна, дякуємо вам. Ми прослухали. Ну, я не можу ставити запитання, бо не практикую, а думаю, девочки немножко переварят информацию, прослушают, кто в записи, и тогда, если будут вопросы, да, мы, конечно, через Юлю, я думаю, наша Юля с вами будет контактировать, и запись у вас попросит. Спасибо вам большое. И вам спасибо большое. Всего доброго. Да. Хорошего дня, да, до следующих зустрічей. Да. Дякую. До побачення.